Добрий день, користувачі бібліотеки. Сьогодні хочу презентувати для вас короткий зміст книги української письменниці Світлани Талан «Матусин оберіг». Олеся рано стала сиротою. Листи – ось і все, що лишилося їй від матері. Дівчинка живе лише цими листами. Тільки вони і подруга Карина допомагають Олесі пережити труднощі. Це пияцтво батька, жорстокість мачухи, ненависть зведеного брата. Одного разу Олеся приїздить із Кариною до Северодонецька і там зустрічає Ігоря. Два серця єднаються в танці кохання, але настає буремний 2014 рік. Ігор йде добровольцем в АТО. Чи зустрінуться закохані знову? Які великі випробування приготувала їм доля? Чи допоможе справжнє кохання подолати всі перешкоди? Про це ви зможете дізнатись, прочитавши книгу Світлани Талан «Матусин оберіг». Запрошуємо вас до читання книг української письменниці Світлани Талан.